Восьма в Україні на часі другий ранковий випуск «День за днем» у студії Павло Іванов. Доброго ранку. 62 мільйони гривень заборгували жителі Кропивницького за послуги теплопостачання. Про це розповів заступник міського голови Олександр Мосін. Списки боржників вивішують на під'їздах багатоповерхівок. Борги мешканців деяких квартир становлять 20-30 тисяч гривень, повідомив Мосін. Комунального підприємства це більше 10 мільйонів гривень, скажу, біля 12 мільйонів гривень. І по ТОВ «Цинти» і «Унга» дочірнього підприємства «Кіорад Тепло» це більше 50 мільйонів гривень за борг населення. Завдання поставлено, зрозуміло, спілкуватися з боржниками, але якщо є можливість реструктуризувати ці борги, так само йти і заключати ці договори реструктуризації. Зрозуміло, що якщо розуміння нема, то підприємство піде до суду. За інформацією Олександра Мосіна, кропивницькі школи почнуть опалювати після канікул 26 жовтня. Сьогодні учні пішли на відпочинок. У дитсадках, лікарнях та житлових будинках опалення почнуть включати, коли температура повітря протягом трьох днів не перевищуватиме позначку плюс 8 градусів за шкалою Цельсія. З двох теплопостачальних підприємств – комунального теплоенергетик та орендованого «Кіровоградтепло» – газову номінацію, тобто дозвіл на відвід газу, має комунальне підприємство. Воно забезпечує теплом третину Кропивницького. У Кропивницькому сьогодні відбудеться історична реконструкція прибуття українських січових стрільців, а також хода єдності «Рідні гості». Реконструкція присвячена старту проєкту «Галичина і Подніпров'я 1918-2018. Відновлення національних зв'язків». Присвячена вона 100-річчю перебування на Кіровоградщині українських січових стрільців. Реконструкцію покажуть актори Івано-Франківського театру за підтримки Українського культурного фонду. 16 числа о 10:30 ми всі гуртуємося біля на привокзальній площі. Там буде прибуття січових стрільців. Ми їх зустрічаємо, як 100 років тому прибули їхні предки, галичани, легіон українських січових стрільців. Так і от 2018-му, через 100 років, ми їх теж зустрічаємо. Вони будуть в одностроях у формі тих легіону, того легіону січових стрільців. Тоді ми йдемо ходою єдності, сподіваюся, ми з оркестром їх зустрінемо. Йдемо по таких локаціях. Це буде інженерний коледж, який знаходиться двома кварталами нижче вокзалу, і саме там знаходився штаб січових стрільців 100 років тому. Там покладаємо квіти до дошки, пам'ятної дошки січовим стрільцям. Далі ми йдемо до театральної площі, адже вони дуже шанували наш театр. Їх буде чоловік 70 в цій формі. І ми приєднаємося, і ця велелюдна хода потім рушає до там за трамвайчиком по Двірцеві. Є пам'ятна дошка Шульгіним. От Володя Шульгін, як учасник бою під Крутами, герой. І січові стрільці, вони в один час боролися з більшовиками в лавах армії УНР. І закінчиться хода на площі Володимира Винниченка перед пам'ятником, оскільки Винниченко від Української Народної Республіки підписував акт соборності. У рамках цього проєкту івано-франківські актори покажуть у Кропивницькому 6 безкоштовних вистав. Перша – романтична оперета «Шаріка» або «Кохання січового стрільця» відбудеться сьогодні о 18 годині. Запрошення можна взяти у касі театру імені Марка Кропивницького. Одне очко здобув у 13-му турі чемпіонату України першої ліги з футболу інгулець з Петрового. Він зустрічався у неділю у Києві з Оболонью Бровар. Ось так на 48-й хвилині гравець Оболоні Араміс Кузін відкрив рахунок у матчі. Далі перевагою заволоділи гості. Після кількох втрачених гольових моментів на 74-й хвилині Владислав Клименко ударом головою забив м'яч у відповідь. Нічия 1-1. Команда, яка ставить завдання вийти в прем'єр-лігу, звичайно, що хотіли перемогти і були моменти. Але є нічия 1-1 і результат, який маємо прийняти,
Ну і рухаємося далі. Було дуже віддано багато емоцій. Було віддано дуже багато емоцій як з одного боку, так і з іншого. Ми їхали сюди і планували брати очки. Налаштовувались по максимуму. Трохи не вийшло у нас. Допустили помилку в епізоді з пропущеним м'ячем. Але хлопці знайшли в собі сили переломити хід зустрічі. Ми наприкінці зрівняли рахунок. Великих передумов, щоб збільшити рахунок, у нас не було, але й супернику не дозволили. Після ігор 13-го туру «Інгулець» лишається на 5-му місці, «Оболонь-Бровар» – на 7-му. На останній сходинці турнірної таблиці першої ліги залишається «Кропивницька зірка». Підопічні Андрія Горбаня програли в 11-те у сезоні цього разу із рахунком 1-5 краматорському «Авангарду». План на ігру, в общем-то, такий був забити швидкий гол тільки. Головне, ми забили швидкий м'яч, і це дозволило нам грати у свій футбол. Мабуть, на матч вплинуло те, що у нас у складі є досвідчені футболісти, а у зірки грає молодь. Є установка на гру. Якщо футболісти її не виконують, то відповідно маємо такий результат. Сьогодні повністю не виконали план на гру. Чому, будемо розбиратись. Зараз я на це не можу дати відповідь, але скажу, причини поразки – повне невиконання установки на гру. Це були всі новини на цю хвилину. Наступний випуск о 8:30. Побачимось.